Транскарпатський рейд. На Коломийщині збиралися мотоциклісти. Усі вони – любителі пригод та щасливі власники мотоциклів «Хондера Трансальп». Такий зліт відбувся вдруге в Україні. Деталі від Мар'яни Мацьків. Асфальт, бездоріжжя, гори, екстрим і море позитиву. Така кількаденна перспектива зібрала на Коломийщині понад півсотні мотоциклістів. Це вдвічі більше, ніж минулого року. Володимир Аркушенко з Одеси приїхав сюди вдруге. Це цікавий досвід. Як сказала жена, після поїздки в Карпати я став управляти мотоциклом умнее и безопаснее. Вот. В некоторых моментах ей очень понравилось. И говорит, это единственный слет, куда можно отпускать, не волнуясь. Традиційне місце зустрічі – село Замулинці неподалік Коломиї. Біля гуцульської колиби учасники розбили табір. Це була нагода відпочити з дороги та роззнайомитися. Також цього дня гостей чекало багато сюрпризів. Баран на вертелі та бограч. Подбали організатори і про колоритні смаколики. Аж 40 літрів національної угорської страви для друзів-мотоциклістів готує байкер з Ужгорода Віталій Зганич. Воно готується дуже довго, але вже ми вже маємо відгуки минулорічні, що ця страва всім сподобалася, тому ми її готуємо і цього року. Ну а ввечері ще один учасник транскарпатського рейду потішив присутніх справжнім вогняним шоу. Та найцікавіше на з'їзді – це, звісно, випробовування маршруту. Організатори подбали, щоб він був цікавим, пізнавальним і дещо екстремальним. Загалом за три дні учасники транскарпатського рейду здолали понад 500 кілометрів. На початку охочих чекала оригінальна розминка – командне орієнтування по координатах. Траса пролягла через Корнич, Воскресінці, Грушів, Кропивище і Пилипи. Вже наступного дня мотоциклісти підкорювали Драгобрат. По дорозі відвідали Пнівський замок, Манявський скит і водоспад. Після ночівлі у підніжжі Драгобрату учасники рейду на своїх залізних конях підкорили ще низку карпатських вершин – Стіг, Догеаску, Жандарм, Близницю та Петрус. Того ж дня, правда, вже без мотоциклів, піднялися на найвищу гору України – Говерлу. Маршрут складніший, ніж того року. Кажу, що багато що залежить від погоди. Ситуація в країні важка і ніхто не знав, як воно буде, але люди згуртувалися і приїхали. Є такі, які не приїхали, які пішли на фронт, скажімо так чесно. Є, які сьогодні мусять вертатися назад, не встигши приїхати, бо їх кличуть на фронт. Але я думаю, що це все до кращого, що ми згуртувалися, зустрілися і проведемо час разом, а там будемо бачити, як воно є. Транскарпатський рейд власників мотоциклів «Хонда Трансальп» організовує коломиянин Ігор Клапко. Він 4 роки і є щасливим власником цієї моделі. Каже, що для наших доріг кращого двоколісного транспортного засобу годі шукати. Це фактично мотоцикл універсальний, який як їде добре по асфальту, так само добре їде по поганій дорозі. Ну, дороги в нас бажають кращого, тому ми обрали саме цей мотоцикл. Ну, він, в принципі, їде куди. Куди ти можеш заїхати? В основному власники цих моделей мотоциклів спілкуються віртуально на спеціальних форумах. А завдяки такому рейду вони мають чудову нагоду вийти за межі інтернету, познайомитися ближче і гарно провести час в Карпатах. Давно читав на форумі це событие, значить, цікаво, хотілося попутешествувати, оторватися від серих будней, приїхати, відпочити, покататися, пообщаться с людьми, познакомиться с единомышленниками, да, с теми, которые болеют одним и тем же. Чего ожидаю? Экстрима и отдыха. И новые знакомства, друзья. Так, ну, побольше экстрима и побольше отдыха. Серед учасників з'їзду і жінки Вікторія Імбіровська приїхала разом з чоловіком із Броварів. Вперше я тут знаходжусь, очікую поїздити, подивитися краєвиди. Любов появилася від мужа. У мужа ізначально був мотоцикл. Мотоцикл вже дуже длительне время у нас в сім'ї є. А я, ну, наверное, просто попробувала, понравилось. Ще один цікавий учасник рейду – киянин Сергій Дубінін. Минулого року йому так тут сподобалося, що він дав слово у будь-якому випадку приїхати на наступний зліт. Так і зробив, правда, на іншому мотоциклі. По разным причинам, ну нету того мотоцикла, продал. Приобретена другой мотоцикл,
Приехал, несмотря на то, что неформатная техника. Ребята пригласили, спасибо им большое. Я выполнил своє обіцяння, а їм большое спасибо за те, що вони мене пригласили. Цьогоріч розширилася не лише кількість, але й географія учасників рейду. Приїхали навіть мотоциклісти із Польщі. Все було направду на найвищому рівні. Якщо ще буде така нагода і можливість, то ми кожного року будемо приїжджати сюди до вас. Дуже гарна місцевість, дуже гарні гори. Все було супер. Чистко було супер. 3 дні пролетіли як один. Тепер організатори задумуються, чим будуть дивувати гостей вже наступного року на 3-му транскарпатському рейді. Слава Україні!